Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти відос про рихтовку автомобіля. Напевно, що буде рихтовка і покраска в зборі. Одним відео взагалі про ремонт автомобіля. Давно вже нічого не знімав по ремонтах, тому треба трошки зняти по основній роботі відос. Значить, буде і рихтовка, і малярка. Ну що, давайте подивимося, що в нас за автомобіль і що треба робити. Пігнали! Сьогодні в роботі у нас от такий автомобіль. От такої моделі, точніше марки, а от такої моделі. Значить, по роботі от таке пошкодження. Треба буде витягнути трошки порогу, підрівняти трішки двері. От, в принципі, робота така собі. Не є дуже заморочлива. Тому в пройомі у нас тут пошкодження трошки пішло. Тобто пройом буде малюватися, не знаю, правда, доки, чи можливо в кант помалюємо цей внутрішній. Можливо, базою, не знаю, чи вийде. Побачимо по цьому. Я би хотів базою отут закінчити. Не знаю, чи вийде. Скоріше всього, що ні. Будемо бачити. А якщо не вийде тут, значить базу піде в цей кант внутрішній, а залакується там трошки далі, та й все. От. Тут вроді би все по дверці класно. Трошки, можливо, її завернуло, але ой, ті двері такі хліпенькі, що їх рукою можна буде вирівняти. Звичайно, раніше треба витягнути поріг, щоб пізніше під нього виставити двері. От. Така робота. Значить, тут забираємо цей скольчик зразу. І двері в перехід таким макаром. Плюс зачіпляємо кусок порога. Що, треба обклеюватися і тягнути рихтовочний інструмент. Ну що, поїхали розбирати. Розбираємо карти, розбираємо ручки. В будь-якому випадку будемо малювати, нам цього не потрібно. Розбираємо, тоді стаємо вже на рихтовку. Поїхали! Started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin, but it's hard
розібрали автомобіль, зняли карти, зняли ручки. От, ну, тут можливо ще прийдеться підкрильник зняти, оскільки буде окремо малюватися і буде робитись, ну не знаю де перехід буде робитись, скоріше отут цього буде робитись перехід, скоріше за все. Ну бо так, сюди десь базою, лак, ну точніше база, тут нема змісту, ну можливо тут, побачимо просто по ходу. Тепер зачищаємо і приступаємо до рихтовки. Немаловажно, треба заклеїти салон. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin, but it's hard because I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling, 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 falling.
started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin, but it's hard because I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling, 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 I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling, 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 started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin, but it's hard because I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling, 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 falling.
because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's all because I'm falling. Falling, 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 Ну що, як то кажеться, дещо зробив, дещо хотів сказати, чому, ну, і дещо не доробив, скажімо так. От, хотів показати, по якій причині не доробив. Ну, тобто, двері готові, двері відрихтовані, фактично в ноль. Ну, все класно. Значить, ну, скажімо так, поріг деякі майстри би вже шпаклювали. Значить, тут вже і шпакльовано, і варено, от є. Суть в чому? Суть в чому, чому не дотягнув поріг? Ну, тут небагато, але його треба садити донизу і тягнути сюди. Значить, коли я ставлю міст, я ламаю саму площину порога. Я роблю залом і я розумію, що я тут, якщо витягну, то я тут заламаю. І то буде безкінечно і так далі. Тому вирішив чіплятися якось, щоб без моста. Тобто зачепити і потягнути. Рычагом в двері не варіант, воно все таке м'ягеньке. Ну просто дуже м'ягеньке, руками ті двері просто вигинаєш, як тобі треба і так далі. Не варіант то робити. Тому вирішив робити приспособу, за яку можна зачепитись і потягнути. Ну, хто дивиться за каналом, пам'ятає, я робив міні-стапель для спотера. От якраз цей міні-стапель для спотера, який практично на 70% готовий, він тут аби ідеально підійшов. Просто ідеально би підійшов. Но він не закінчений і ставати зараз його закінчувати зовсім нема ні часу, ні бажання, тому що треба закінчити машину. Тому було прийнято рішення робити закладні в стіні. От, зараз я покажу, що я зробив. От, зробив отакі закладні в стіні і причепив до них ланцюг. Тут так само закладна. От. І таким чином буде чіплятися все, що треба вчепитися, і тягнути. Значить, що, буду приварювати свої петельки і лебедкою, скоріше всього, не знаю, гідравліку не буду використовувати, бо гідравліку зараз тяни, насос, стяжка в мене 10-тонна, дуже тяжка. Коротше, лебедочкою акуратненько, легенько підтягнемо. Але ще є один нюанс, щоб витягнути, гарно зробити поріг, витягнути, все простукати, мені треба простукати внутрішність, а внутрішність простукати мішають двері. Якщо я заберу двері, точніше відкрию двері, буде мішати приваритися петелькам. Коротше, тому ті двері треба зняти. От. Ну, в принципі, чим ми зараз і займемося. Знімаємо, поки що, я думаю, знімаємо задні двері. От. А далі, передні нам не будуть мішати, передні ми відкриємо і, в принципі, буде все добре. Ну і передні хай будуть, можливо, хоч якийсь, кажеться, цей маяк того всього, куди тягнути, що тягнути. Хоча поріг в ідеалі має бути рівний. Він, в принципі, є по верхньому канті, він практично рівний. Практично рівний, тільки просто заламався неправильно кант і він пішов трошки ще догори. Його треба потягнути на себе і простукати донизу. От, немає нижнього зазору.
Ну, для того, в принципі, і будемо передні двері лишати. Пізніше, звісно, треба буде передні двері зняти, тому що завтра буде шпаклюватися машина і це все буде мішати, бо треба буде робити прийом. Ну, поїхали знімати двері. Will you be the one to break me out of this? I want you all to myself. Don't wanna share you with nobody else. So give me something to believe. Will you promise me? Will you promise me? So give me something to believe. Will you promise me? Will you promise me? Will you promise me? I believe in love, I believe in honesty. Does that sound like something you'd be into? I believe the truth can be reality. Will you roll with that? 'Cause I want you to. I'm stuck in trying to find a way to make it easier to say that there's just one thing on my mind, and I think it's time for you to realize I want you all to myself. Don't wanna share you with nobody else. So give me something to believe. Will you promise me? Will you promise me? Will you promise me? Ну от, в принципі, і вся робота, от що хотіла та машина. Та, вона не хотіла мостів, вона не хотіла ще там чогось. Вона хотіла просто десь зачепитись і потягнутися. Все. От. Тому деколи вартує потратити там півдня на вдосконалення якогось інструменту, чим махатися, і так далі. От, на даному етапі я додав собі роботу. Тут від лапи моста залишилася вмятина і її треба буде тепер забрати, треба буде, скажімо так, не так шпаклювати, а на сантиметрів 15 далі. Ну, в принципі, не проблема, тому що поріг і так шпакльований, тобто це от. Ну, тут нема таких наглих заломів, то в принципі
Можна і зі шпакльовки виліпити, але ми не будемо це робити. Зараз я зачищаю далі і підтягую всю площину під лінієчку. Ну, тут ми лишаємо так, як воно є, тому що тут все шпакльоване, але воно все тримається, все, скажімо так, все живе. Нема змісту тут щось робити, тому що якщо почнемо дерти, то прийдеться ще й переварювати поріг. Туди не ліземо. Значить, тут в нас в ноль практично. Ну, міліметр під шпакльовку, міліметр допустимо. Так. От. Кант в ноль. Кант в ноль. Ну, в принципі, що нам і треба було. От. Далі у нас, ну, тут ще площина трошки гуляє на бугорках. Тут в нас завал, понятно чому, тому що в нас там латка. Тут ми не рухаємо. Нам головне стала площина оця і стала площина оця. І фактично тут у нас теж маленький от, є заломчик якраз від самої лапи. Тому зараз будемо це все забирати. От, бачите, в принципі не так його багато є. Це все в принципі в межах допуску шпакльовки. Звичайно, можна бавитися в ноль, але не бачу потреби взагалі. Я рахую, що міліметр це не то, що добре, це дуже добре для шпакльовки міліметр. Бо тут вже робили, ну самі бачите, от шпакльовки скільки було, десь міліметра 3-4, трохи там навалили. Ну що, тому зачищаємо далі, підтягуємо ту площину і в принципі на сьогодні, можливо, ці ще бугорки я позабираю і в принципі з рихтовкою буде закінчено. Завтра можна буде ставати до шпаклювання. Шпаклювання тут як такого не буде, я думаю, це одна перетяжка скловолокном, одна перетяжка, може дві універсалочкою, одна фінішом і, в принципі, і буде добре. Ну та, отут треба буде трошки покласти. Що, поїхали? You promised me. I am not a stranger to excuses. Burned me once or twice, I expect them. I just wanna know what your truth is. Will you be the one to break me out of this? I want you all to myself. Don't wanna share you with nobody else. So give me something to believe. Will you promise me? Will you promise me? So give me something to believe. Will you promise me? Will you promise me? Will you promise me?
Отак все вийшло. Ну, в принципі, вийшло непогано. Ну, би було ще краще, якби не було тут тої сварки і так далі. Ну, оскільки там все-таки трошки шпакльовки є. Не критично, чесно сказати, не критично є. Тобто, ну, нормально, в межах допустимого. Так що нічого страшного там нема. От. Ну, звісно, хотілося б шпакльовки чим поменше. Але. Так, що в нас вийшло? Так, прикладемо лінієчку. От. Так в нас вийшло. Трошки незручно одною рукою. От тут саме більше шпара. Ну, нема 5 мм, нема. Десь міліметра 3. Ну, десь так. Міліметра 3. Тут всюди десь так, до міліметра, десь якісь просвіти є. Ну, звичайно, що бавитися з ними це є дурного робота. Тому буду прощатися. Мається на увазі не в відео, а до завтра. На сьогодні робота закінчена. То, що хотів зробити, зробив. Значить, скоріш за все буде, не знаю, чи там в мене лишився реактивний ґрунт. Якщо є пару капель, можливо, дам реактивного ґрунта, тоді по ньому перешпаклюю. От, епоксидником не буду пшикати, я не бачу потреби тут. А от зроблена машина, по металі шпакльована і тримається. Мається на увазі, оце де є шпакльовка. Тому завтра пігнали шпаклювати. Don't wanna share